Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всім всього самого найкращого. Так, дивіться, яка в нас осінь. У нас настояща береться осінь. Берізки жовкнуть, дерева жовкнуть. Бачите? А вітрисько нині. Ну, теплий. Тепло, тепло. Ось. І північно-західний якийсь. Ось. Так дує. Красота. Погода супер. Ну, а ми бавимося. Що ми робимо? Зараз я вам покажу. Ой. Копаємо. Копаємо смакоту. Хто вгадає, що ми робимо? Так, ми бавимося, хрін копаємо. О. Отут. О, я не відірвався. Якийсь маленький, а той великий ще ні. О. О. Ще один відірвався. Ой, яка його капця згубила. Бачите як. Оце то хрін. Ніяк не хоче. Ого, та де так не вірву. О! Ура! О! Так, відрубай ну та листя. Так. О! О, дивіться, яка красота! Ой, файний хрін у нас. Ямку чоловік назад закопає, а він хай там собі далі росте. Він знову в землі пустить. Ось так, так, десь ще є. Дивіться, які зарослі у нас. Яка у нас красота. Десь тут ще є хрін зараз ми. Десь тут ми його знайдемо, бо далі ще як трошки почекаємо, то вже нічого не накопаємо. Бо листя вже висихає і потім його не виднося. Ось, он хрін. Бачите, берізки жовтнуть. Гива ще тримається, ясен тримається. То й будемо копати, чи отут воду там топіде. Я звідки знаю, як скажеш, так буде. Як я скажу, давай попробуємо викопати, моє тут файні. Бог його знає. Ось так. Бачите, яку красоту копає. Ох, буде смачно до бурячка. Приправа буде смачна. Ось такі-то справи. Ну, а вже накопаємо, буду йти додому. Тоді вам покажу, скільки ми накопали хрону. Небо чистеньке, чуть-чуть хмарок, голубенька так. Дуже гарна погода. Золота осінь. Ось так. Такі-то у нас справоньки. Так, все. Хрону накопали і йдемо додому. Будемо мати на зиму запаси. Тут ще його є, що копати. Ну, ми накопали ціле відро. Хрону нам хватить. І йдемо додому. Така красота, погода гарна. А, золотарника, насіння яке гарне. Кому треба вислати насіння золотарника? Щось я не поняла, а що це ми то й оставили? Ну, ти оставив, ти не викопав. Я ж не могла такого зробити. То ти ті капці зачепив на дерево? Зачепив вже їх, хтось знайшов?
комусь їх треба. Ой, ось там, на дереві капці. Хто ще влітом їх зрікся, то на стежці. Так, головне, щоб я не впала. На тобі хрін, я вже добра. Ту зорбочка дам тобі нести. Ой, бачите як. Злізти треба і не впасти. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, я збігла. Ось так. І чалапаємо додомцю. Кузульки мої вдома. Листя вона вже падає потрохи, жовтеньке. Ось так. Погода красота. А тут колись тією дорогою машинами їздили. Трактори їздили. А зараз навіть фурою немає як приїхати. Вже вузька тільки стежка робиться. Ну, але гарно так, подивіться, гарно. Яке дерево гарне. Нині вже яке 3 жовтня, так? Да? Вроді. А? 4? Може й 4. Ну, 4. Ось така красота, а вона ще зелено-зелена. Ось так-то. Ладно, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Ми вже майже прийшли додому. Зараз намию хрону, поставлю звору бурячків і буде у нас смакота. Я буду чистити, Ігор буде терти. Хрін. І будемо робити смакоту до м'яса. Та й таке-то. Ладненько, все. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Ось так. Всім па-па.